Мені надзвичайно сподобалась така сміливість рішення. Тобто я могла виражати абсолютно різні думки і їх сприймали. Якщо вони навіть виникали до них питання, ми могли з тренерами окремо їх розробити, додатково якось задавали нам питання, щоб далі вже деталізованіше розробити певний проект. І в напрацюванні потім разом із командою ми, представляючи ці проекти, дійсно навіть фантазували про нереальні речі. І це так класно, що можна на основі того, що, наприклад, бізнес-концепції, розробленої бізнес-концепції, спроєктувати майбутнє. От дійсно, я своїм проектом розробляла майбутнє. І це так, знаєте, на 100 років вперед навіть в певному проєкті ми фантазували. І ці фантазії дійсно можуть стати реальністю згодом.